Привіт! Це наш грудень у Канаді. Сьогодні я покажу, як ми готуємось до Різдва, українську школу тут у Верноні, ельфа, який з'являється у дітей на початку грудня, а також якою буває тут зима. Ну і, звичайно, як ми святкували Різдво цього року. Ти можеш посунути ось цей чорний. О, я бачу. Дивися. Так, але мені треба всю сонце. Посунь її в бік туди. Добре. О, В бік. бачу, що треба. Оцю треба посунути? Бо дивися, воно майже сюди. Добре. Воно Береш? так. Боже, як добре, що ти маленька, Настя. Бери ту пакет, сунь. Так, вилазь. Це в нас тут валіз. Добре, на ось це бери, неси до тата, я тут все поскладаю. Це гірляндочки. Спочатку гірлянда робиться. Ми включили музичку собі. Що це за Мексика? Ось. А вчора на маркетплейсі ми взяли ось такий фаєрпот. Ой, фаєрплейс. Дуже класний, дуже класний. Привіт, мама. І тут просто. В Канаді різдвяні прикраси починають продавати дуже рано, навіть ще до Хеллоуіну. А якщо він закінчується, різдвяні речі вже точно з'являються в магазинах. Більшість канадців починають прикрашати будинки ще на початку листопада, особливо зовні. Вогники, фігурки, гірлянди. Для нас це спочатку було дуже незвично, тому що в Туреччині не всі сім'ї навіть на Новий рік ставлять ялинку. А в Україні, я пам'ятаю, ми ставили ялинку приблизно в середині грудня, і вона стояла до лютого, а то й до березня. Тут це навпаки. Ялинки ставлять рано, але після Нового року їх так само швидко прибирають. І уже в перших числах січня будинки починають виглядати зовсім звично. І ще одна річ, яку ми помітили, в Канаді дуже багато уваги саме до прикрашання будинку зовні. Навіть ті, хто не святкує гучно, все одно часто вішають вогники. Цього року для нас це все відбувається вперше в цьому домі. Перша ялинка, перші свята. Отак виглядає різдвяний час у Канаді, і отак він проходить у нас. Цього вечора нас запросили на різдвяну вечірку української школи, яку заснувала наша українка, пані Олена. Школа знаходиться тут, у нашому місті Вернон. Її створили для дітей, щоб вони могли вчитися читати та писати українською мовою. Заняття проходять раз на тиждень. Сьогодні тут святкова атмосфера, діти, батьки і різдвяна вечірка від української школи. До речі, цього вечора я волонтерила. Взагалі, українське ком'юніті тут дуже невеличке. Люди дуже швидко знайомляться і з часом починаєш бачити знайомі обличчя майже на кожній події. Різдвяні свята, фестивалі, День Незалежності України. На більшості таких заходів ми постійно пересікаємось і бачимо майже одних і тих самих людей. Ось
Більше українців, які доєднуються до української школи, до нашого святкування. Це неймовірно приємно. І знаєте, у мене в Україні залишилось дуже багато родичів. І кожного року на кожні сімейні свята ми збиралися всі разом. І це завжди була така тепла сімейна атмосфера, яку хочеться відчувати, де б ти не був. І я думаю, що коли ми робимо ось такі свята, це дає можливість кожному із нас, кожному із вас відчувати себе начебто вдома. Принаймні, я дуже-дуже хочу, щоб у кожного з вас таке відчуття залишилось після сьогоднішнього вечора, щоб ви пішли додому і зрозуміли, що в Канаді ми теж відчуваємо себе як вдома. Є така різдвяна традиція, дуже популярна в Північній Америці – це різдвяний ельф. Ідея в тому, що на початку грудня до дітей приходить ельф. Він живе у домі до Різдва і ніби спостерігає за поведінкою дітей. Вважається, що ельф передає інформацію Санті, тому діти стараються бути чемними. У цього ельфа є свої правила, наприклад, його не можна торкатися, бо за легендою він може втратити свою магію. Ще одне правило – ельф не з'являється сам по собі. Щоночі він переміщується в інше місце, і зранку діти шукають, де він тепер. Цей ельф дуже часто робить якісь витівки, або залишає маленькі сюрпризи. Настя, що це сталося? Це він так, це він так. Я думаю, що це. Я думаю, що це. І він луський ялинку. А де він? Він там, я бачу. А як він так зробив ялинку? Може так біг і пух туди. Так, він хотів прикрасити ялинку Так. туалетною бумагою. Так. Також я чула, що багатьох дітей вистачає буквально на тиждень з цією грою, але в нас вийшло інакше. Настя з початку грудня і до самого Різдва щоранку прокидалася і одразу йшла шукати ельфа. Вона знала, що зранку на неї чекає або якась витівка, або маленький подаруночок. І якщо чесно, це дуже допомагало з вечорами. Її було значно легше вкладати спати, бо вона знала, що зранку буде щось цікаве. Тому, починаючи з цього року, ельф став ще однією маленькою різдвяною традицією в нашому домі. Ось така в нас зима тут в Канаді. Снігу нема. В принципі, зазвичай тут ще й вітру немає, але коли ми приїхали до озера, то такий досить сильний вітерець. Зараз на вулиці 3 градуси. Ми поїхали на велосипедах кататися. Це була ідея Насті. Хто ми такі, щоб не послухати свою дитину? Baştan aldı. Nasıl ne kadar çok aldı? Bak bir tane ben atayım mı? Bak şimdi seyret. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın? Oraya bak. Dur. Okay, let's go. Hadi çıkın. Biz ilk gideceğiz. Hadi. Evet biz ilk gideceğiz. Hayır. Evet. Masyalı bizim.
Ранок 24-го в нас почався з кухні. Ми з Настею разом готували вареники, а потім борщ. Так само, як і в Україні, в Канаді Різдво часто святкують у колі сім'ї. Але коли ти живеш тут не так давно, то це коло зазвичай дуже маленьке. У багатьох просто немає великої родини поруч, тому і цього року, і минулого ми вирішили зустрічати Різдво з друзями. Мені здалося, що я змогла йому як донести, що в нас є ще щось спільне, і ми дивимося в одну сторону. А це такий своєрідний меморіал, який побудував, не давали. Вони вирішили залишитися разом, але в іншому світі вони обоє стрибнули з тієї гори. Я і Наталка – це символи вірності. З таких цінностей сімейних, крім вірності. Які ще цінності для майбутнього молодятинка? Ми їдемо на святкування. Борщик в мене тут. Бабулі там варенички. Покажи трошки варенички. Отак. Зараз будемо варити. Мерць бере в бороду! Ура! Я довольна. Настуся, краса. Їдемо. Ми зібралися всі разом, сіли за стіл, поспілкувалися. До речі, в нас вийшло навіть більше, ніж 12 страв. Цього вечора до нас завітали колядники, діти з української школи, про яку я вже розповідала раніше. Вони прийшли з колядками, святковим настроєм і дуже теплою атмосферою. Ми запросили їх спеціально, бо хотілося, щоб цього року Різдво відчувалося по-справжньому українським. Ho, ho! Merry Christmas! Є? Багато? Але, мама, я не чула Санта Клаус. Не чула? Я думаю, що це Там пише кому це? кубу. Зімба. Rocking around the winter tree at the frosty party hop. Candles glow and where you can see every heart begins to stop. Rocking around the winter tree, let the joyful laughter ring. Later we'll taste that apple pie and we'll raise our voices high. Мама, це кухня. Кухня? Gentle feeling when you hear voices singing. Ну що, друзі, ось так пройшов наш різдвяний ранок. Зараз я вирушаю забирати бабусю з церкви. Будемо відпочивати сьогодні, цілий день пити чай, їсти смаколики. А вам бажаю щасливих свят і мирного неба в нашому новому році. Всіх обіймаю!